Останній рік Ужгород активно працює над розробкою стратегії міста «Ужгород-2030». Ключовою роль у формуванні основних пріоритетних напрямків майбутнього документу зайнялися експерти Національного інституту стратегічних досліджень. Наше місто специфічне, наше місто багатонаціональне, наше місто воно має євроінтеграційний досвід і йде попереду багатьох областей України в цих питаннях. Тому це дуже важливо поєднати досвід місцевих експертів, спеціалістів у різних теренах своєї роботи, екологія і історичний потенціал, і, безперечно, питання соціально-економічного розвитку. Крім представників Національного інституту стратегічних досліджень, над стратегією розвитку міста працюють і місцеві експерти. Разом вони представили напрацювання, пов'язані із загальним розвитком обласного центру. Моніторинг показав, як жило місто протягом останніх 5 років у різних сферах діяльності, починаючи від економічної та закінчуючи демографічною статистикою. До прикладу, в останньому експерти відмічають найменше скорочення населення серед усіх обласних центрів України, що є не менш важливим фактором при розробці стратегії. Місто Ужгород є одним з небагатих обласних центрів України, що має позитивні тенденції демографічного розвитку. Відносно молоде населення, більша частина якого переживає період найвищої трудової та репродуктивної активності, є однією з найбільш конкурентних переваг міста Ужгород. Крім цього, під час круглого столу присутні торкнулися питань, пов'язаних із енергетичним розвитком, науково-технічною та інноваційною діяльністю, сприятливого інвестиційного клімату як основного чинника майбутнього розвитку міста. І, як наголосили в Ужгородській міській раді, ці питання є тільки одним із багатьох напрямків у розробці стратегії. Мова сьогодні буде йти в першу чергу про генеральний план міста, про історико-опорний план, про просторове планування. Буде йти мова про план дій сталого енергетичного розвитку, який вже є розроблений, і він буде як однією з мікростратегій в рамках цілої стратегії розвитку. Крім роботи експертів над розробкою стратегії розвитку міста, закликають активно долучатися і самих ужгородців. Для цього всі охочі мають нагоду заповнити спеціальну анкету, розміщену на офіційному сайті міської ради. Думки та пропозиції містян також будуть включені при кінцевій редакції документу. Редактор